Брюссельські посадовці зараз наполягають на тому, що потрібно розпочинати офіційні переговори про вступ України до Європейського Союзу. Бажано це робити от вже, і бажано це робити от вже наступного місяця. Про це, власне, Політико написало, і йому, кажуть, повідомили 5 дипломатів, які говорили, звісно ж, на умовах анонімності. За лаштунками дипломати з ЄС та Києва інтенсивно зараз працюють над тим, щоб переконати угорський уряд дати згоду на початок переговорів про вступ України до ЄС. Знову Орбан. Знову Орбан, знову Угорщина, знову стоїть на своєму. І, що цікаво, власне, треба зробити це якомога швидше, вмовити угорський уряд, тому що далі Угорщина буде вже головувати, і це, відповідно, принесе нам певні проблеми. Переговори відбулися, я нагадаю, у квітні між главою Офісу президента Андрієм Єрмаком і міністром закордонних справ Угорщини Петром Сіярто. Сторони тоді там сказали, що є якийсь так позитивна динаміка в цьому діалозі. І, за словами одного з дипломатів, Київ відреагував на список з 11 пунктів, викладений Будапештом, і чекає, відповідно, на відповідь Угорщини. Один з дипломатів ЄС також припускає, що Угорщина, можливо, захоче покласти край переговорам про вступ України до ЄС до того, як вона перебере на себе оце піврічне головування в Раді ЄС на ротаційній основі. Відбудеться це, я нагадаю, в липні місяці, тому я й кажу, що всі поспішають для того, щоб це якомога швидше зробити. Ну, тому що, уявіть собі, Угорщина головує, Орбан, значить, там один з головних, і тут раптом розпочинаються перемовини з Україною про вступ до Європейського Союзу. Йому ж тому на території Росії вхід закритий буде абсолютно, тому і намагаються зробити це якомога швидше. І знижка на російський газ буде скасована. На тому скінчиться, але, так. Кать, угорці, вони, навіть не угорці, а саме уряд Орбана, вони не в перший раз намагаються блокувати процес євроатлантичної інтеграції. Це стосується не лише ЄС, а НАТО. Але якось в самий відповідальний момент чогось Орбан чи Пітер Сіярто виходять або в туалет, або попити каву, і рішення ухвалюються. І я думаю, що зараз так само буде, хоча, зрозуміло, всі ми будемо в певній напрузі. Я просто хотів нагадати і наголосити, на якому ми зараз етапі знаходимося. Тобто, до 24 лютого 2022 року, якщо хтось би сказав, що найближче десятиліття почнуться перемовини про вступ України до Європейського Союзу, це був би найбільшим мрійником. І виходить, що саме російська агресія і Володимир Путін, вони самі роблять все, щоб зменшити кількість російськомовних в Україні, і, власне, виштовхують Україну до НАТО і Європейського Союзу. Це якийсь геній в лапках зовнішньої політики і всіх цих геополітичних процесів, які зараз відбуваються на планеті. До речі, бельгійці вже, власне, призначили міжурядову конференцію, зробили це на 25 червня, за кілька днів до того, як Будапешт перебере на себе головування в ЄС 1 липня, власне. І, як завжди кажуть, неможливо передбачити, що робитиме Угорщина, доки ми не почуємо від самого Орбана. От те, про що сказав, власне, Роман. Він може вийти до туалету, до вбиральні, може піти попити кави, а може заблокувати все наше прагнення, тому що, знову ж таки, намагаються, щоб це рішення було прийнято одноголосно про вступ України, або ж про відкриття, принаймні, перемовин про вступ України до Європейського Союзу.